У постійній напрузі уже майже три тижні українці у стані неймовірної тривоги переймаються за життя своє та близьких, за долю країни. Нерви на межі. Здається, ось-ось обірветься остання ниточка спокою і тримати себе в руках стане неможливо. Ми запитали у дніпрян, як вони відволікаються у тривожні часи та що допомагає їм протидіяти паніці. У той момент, коли руки опускаються, а постійне занепокоєння стає звичним станом, потрібно негайно діяти. Зробити кроки, які не дозволять вашому внутрішньому світу остаточно рухнути і піднімуть настрій. Для кожного рятувальний жилет у цей час свій. В це непросте время мені музика допомагає відвлечься, зайняти себе, бути в хорошому розположенні духа. Я там должен состояться международный конкурс саксофонистов. Я готовлюсь к нему и верю, что в скором времени мы будем слушать прекрасную музыку, а не звуки взрывов, криков и новостей про войну. Відволікатися музикою від поганих думок стає легше, коли є такий напарник. А хтось знаходить розраду у рідних людях. Від війни мене відволікають мої близькі люди. Мені дуже пощастило, що зараз я вдома з рідними людьми. Всі наші емоції, хороші, погані, ми ділимо на всіх, і нам стає всім легше. Також я стараюсь читати не тільки погані новини, але й хороші, яких у нас немало, і фокусуватися саме на них. Комусь мінімізує погані думки робота, навіть якщо і довелося змінити улюблену діяльність. Так як буки – це мій доповнительний заробіток, я ще на основній роботі працюю в банку. На сьогоднішній день, вместо того, щоб сидіти 24/7 в новостях і сходити з ума, я працюю, намагаюся, ми всією командою намагаємося тримати оборону фінансову. Тому відволікаюсь тільки роботою. Зосередитися на тих дрібницях, які роблять нас на крапельку щасливішими, теж гарна мотивація. Зараз дуже складна ситуація в Україні. Кожен відволікається як може. Ось я час від часу дивлюсь фільми та слухаю музику. І як же ж без соцмереж? TikTok, Instagram, наше все. Сміх зменшує рівень стресу та підвищує настрій. От війни мене більше всього відволікає, мабуть, сон. І думати про те, що буде все добре, і наші воєнні змогут. Я малюю саме для того, щоб скрасити життя, щоб зробити життя когось з моїх знайомих краще. Просто я дуже люблю малювати. І це те, що мені, я думаю, що я вмію робити. Цінувати те, що раніше здавалося буденністю, любити рідних та країну і вірити у краще. Три правила, які допоможуть тримати себе в руках. І пам'ятайте, все буде Україна. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал відкритий.